Прогноз погоди на четвер, 16 березня. Схід сонця – 6 година, захід – 18 година. Місяць у Скорпіоні – 19 місячна доба. За народним календарем 16 березня вшановується пам'ять протоієрея Петра Турчанинова. У минулі часи помітили, яка середина березня – таке і літо. У селян була традиція обходити навхрест поле. Тим самим вказували, що сонцю ніколи відпочивати, потрібно і вологу вести, сніжицею поле поїти. З цього дня для городників розпочинається підготовка картоплі на посадку. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури мінус 13,4 в Миколаєві був зафіксований у 1987 році, а найвищий – плюс 19 – у 1972 році. А ось якою буде погода 16 березня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 16 березня 2017 року у Миколаєві та області хмарно з проясненням. Велика ймовірність опадів у вигляді дощу. Вітер північний – від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря залишатиметься високою – 70%. В Миколаєві нічна температура – плюс 4 градуси, а в день – плюс 8 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується плюс 4, плюс 5 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 7, плюс 9 градусів. Це був прогноз погоди.